Є знижки на Детоксил. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощадь. Ісландія, Данія, Фінляндія, Швеція та Норвегія підтримали план перемоги України. Про це розповів президент Володимир Зеленський після саміту Україна-Північна Європа, який відбувся в Рейк'явіку. Київ заручився підтримкою лідерів держав і сподівається отримати 1 мільярд євро військової допомоги наступного року. Детальніше про підсумки саміту в сюжеті нашої спеціальної кореспондентки Наталі Луценко. Ісландія, країна вогню та льоду, як її ще називають, дуже тепло приймала українську делегацію на чолі з президентом Володимиром Зеленським. На саміті Україна, Північна Європа, нордичні держави пообіцяли нам всебічну тривалу підтримку. Вони зацікавлені фінансувати українське виробництво зброї. Вже надали нам майже 200 мільйонів євро на закупівлю оборонки. І, звісно, чималі суми партнерів зараз ідуть українцям на підготовку до зими, яку Росія обіцяє перетворити на дуже складну. Та захиститися від масованих обстрілів і тривалих блокаутів – лише одна із складових справжнього миру, каже президент на відкритті саміту. Необхідно забезпечити і потреби цивільних людей, і потреби сил оборони. А мир для України – це не лише тиша на фронті, а повернення всіх вкрадених Росією дітей і всіх полонених. Війни часто залишають по собі пам'ятники невідомим солдатам. Але давайте принаймні не залишимо пам'ятника вкраденому і депортованому майбутньому цих українських дітей. Це одна з багатьох причин, із яких ця війна не може закінчитися просто тишею на фронті після кулуарних дискусій і приватних домовленостей купки політиків. Ми маємо повернути в Україну депортованих і полонених. Ми маємо відновити справедливість для мільйонів людей, чиї домівки зруйнували російські бомби. Кожна нордична країна готова зміцнювати нашу безпеку. Уряд Ісландії збільшує бюджет, щоб підтримати наш енергосектор та оборонні спроможності, каже прем'єр Б'ярні Бенедіксон. А президентка країни Гала Томас Дутір пообіцяла допомогти з післявоєнним відновленням України, протидіяти російській пропаганді і підготуватися до другого саміту миру. Я, як людина, яка дуже переймається питанням миру, хочу сказати, що в 1986 році Рейган і Горбачов, президенти двох наддержав, зустрілися тут, у Рейк'явіку, щоб обговорити завершення холодної війни. І це було початком нової ери. І ми хочемо повторити історію, зробити щось разом, щоб розпочати кінець війн, що спричиняють хаос для всіх нас. Для мене це важлива місія, і всі учасники G20 мають об'єднатися навколо неї. Данія, яка чимало робить для українців від початку повномасштабного вторгнення Росії, тепер працює над загальноєвропейським фондом, щоб активніше виробляти зброю в Україні. Офіційний Копенгаген давно зрозумів, виробництво дронів, ракет великої дальності – це гарна альтернатива для України, щоб не залежати від постачань Заходу. Гроші данці виділять із власного бюджету, і із заморожених російських активів, і від Євросоюзу. Ми знаємо, у вас є можливості в Україні, але не вистачає грошей на виробництво. Тому є простір для маневрів вашим партнерам. І нам потрібно тепер знайти більше іноземних партнерів, які б інвестували у ваші виробничі потужності за межами нордичних держав. Ми хочемо діяти чітко і швидко. У нас є проект, його треба фінансувати, і ми будемо шукати підтримку. Саме під час саміту країни Північної Європи оголошували, готові підтримувати цю ідею і виділяти на це сотні мільйонів. Київ сподівається наступного року отримати від Швеції, Норвегії, Фінляндії, Данії та Ісландії 1 мільярд євро на виробництво далекобійної зброї в Україні. Ми знаємо, скільки жінок і дітей гинуть від російських снарядів і ракет. Ми хочемо оголосити про новий пакет допомоги – 500 мільйонів євро, з яких 350 буде саме військової допомоги. Ми хочемо надавати підтримку саме таку, як вам необхідно, зокрема в енергетиці, морські вантажні перевезення. Адже це важливо не лише для України, а й для майбутньої геополітичної стабільності Європи. Попри ухвалені десятки пакетів санкцій Євросоюзу та інших країн, Росія продовжує заробляти мільярди доларів через торгівлю своїми енергоресурсами. І, на жаль, вона здійснюється тіньовим флотом через країни Євросоюзу. Тому офіційний Київ просить посилити санкційний тиск і домогтися більшої прозорості та контролю за морськими перевезеннями. Учасники саміту Україна-Північна Європа одностайно підтримали план перемоги Володимира Зеленського і пообіцяли, що переконуватимуть і решту держав долучитися до нього. Найголовніше, що жодних застережень щодо вступу України у НАТО у північних європейців немає. Кожен з лідерів, по-перше, підтримав план перемоги президента Зеленського. Це чітко зафіксовано в спільній заяві усіх лідерів цього саміту. По-друге, кожен з лідерів особливо виділяв пункт перший плану перемоги президента Зеленського – надання заявки на членство. Наголошу, ми не говоримо про членство зараз, ми говоримо про заявку, про підтримання запрошення. Буде дуже сильним сигналом
всьому світу, в тому числі країні-агресору, що це питання ніколи не зникне з порядку денного. Такі зустрічі, як в Рейкявіку, це наш спосіб об'єднатися із союзниками задля однієї мети – спинити Росію, її тероризм в Україні і повернути собі всі права на існування як незалежної демократичної держави. З Ісландії Наталя Луценко, Євген Зозуля, Факти, ICTV. Єдині новини.